8 на годиннику. Час новин на Суспільному. Мої вітання. Комп'ютерну техніку вартістю 1 мільйон гривень вилучили правоохоронці з 2 гральних закладів у Маневичах. Про це Суспільному розповіла речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич. З її слів, співробітники СБУ, поліції та прокуратури згідно ухвали суду провели обшуки у 2 нелегальних казино. У нічну пору, використовуючи комп'ютерну техніку, у цих закладах за гроші надавали відвідувачам доступ до мережі інтернет для азартних ігор. За таку діяльність організаторам загрожує штраф до 680 тисяч гривень. У ході огляду в закладах виявлено незалежне обладнання, за допомогою якого громадянам забезпечували доступ до азартних ігор, орієнтовної вартістю 1 мільйон гривень та чорнові записи адміністраторів клубів. Щодо одного гравця, який перебував у підпільному казино, складено адміністративний протокол про участь в організованих азартних іграх. Зараз тривають слідчі дії, вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно. Понад 28 тисяч гривень зібрали учні Луцької гімназії номер 4 під час благодійного ярмарку. Діти у шкільному холі продавали страви традиційної кухні різних регіонів України. Зібрані гроші передадуть на лікування онкохворим дітям, розповіла Суспільному заступниця директора школи Ірина Дмитренко. Учні 6-го В-класу представляли Запорізьку область, готували страви, притаманні цьому регіону. Це справжня козацька юшка, на телятині. Школяр Максим Поліщук в образі козака. Разом із однокласниками він продає харчі. У нас є багато всяких різних страв, вареники є в нас, а також пиріжки. Я готував своєю бабусею пиріжки з капустою та вишнею. Саме такі ярмарки роблять світ краще, тобто допомагають матеріально, грошима для хворих дітей, які не можуть назбирати дану суму велику. Ціни на пропоновані страви від гривні до 10. На благодійному ярмарку мама школяра Іванна Климюк придбала солодощі. Це дітей заохочує щось робити, показувати. Дуже гарна ідея і організаторам респект. Благодійні ярмарки на підтримку онкохворих людей у гімназії відбуваються кілька років поспіль, розповіла заступниця директора Ірина Дмитренко. До підготовки заходу залучили 350 учнів. Восени на такому ж ярмарку зібрали майже 25 тисяч гривень, каже педагог. Цьогоріч ми запропонували таку тематику, як регіони України. Кожен клас обирав собі область і презентували культуру, традицію, національні страви. Окрім того, що вони готували смаколики домашні, зазвичай це мами і бабусі допомагають, вони мали зробити презентацію цього регіону, ознайомити нас з якимись цікавинками. Гроші від цього ярмарку ми плануємо передати теж на лікування онкохворих діток міста. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. І до новин спорту. Сьогодні краще кікбоксери Волині з'їдуться до Луцька. О 14-й годині розпочнеться чемпіонат області з кікбоксингу. Організатор турніру Андрій Подвальний розповів Суспільному, за результатами цих змагань планують відібрати 15 спортсменів, які з 26 по 29 березня представлятимуть Волинь у Чернігові на чемпіонаті України. Версію ІСКА він буде відбуватися з 14.00. Сьогодні вже почнуться поєдинки. Буде йти відбір збірної команди Волинської області на чемпіонат України. Змагання будуть відбуватися з олімпійською системою, тобто якщо спортсмен програє, він вилітає з змагань. Ми очікуємо, що на змаганнях приїде близько 90 учасників з різних регіонів Волинської області. І змагання проводяться серед усіх вікових груп, тобто від дітей і до дорослих. Діти боксують 3 раунди по хвилині, дорослі боксують 3 раунди по 2 хвилини. Були дуже тяжкі заняття, через які я проходив, і постараюся на цих змаганнях перемогти. Коли ти виходиш вже в ринг боксувати, не потрібно ображати свого суперника, казати, що він слабший. Бо якщо ти кажеш зразу, що твій суперник дуже слабкий, ти його виграєш, це обернеться наоборот. І на цьому випуск завершуємо, але не прощаємося. До зустрічі о 8:30.